Зариблення Дніпра відбулося напередодні у столиці. У річку випустили понад 200 тисяч мальків риби, що живиться рослинністю. Захід зробили соціальним, залучили громадськість, щоб привернути увагу до проблеми зникнення деяких видів із українських водойм. 5,5 тонн за рибку майже півдоби везли з Херсонщини, щоб випустити в Дніпро. Спеціальні цистерни швидко відкривають і по черзі випускають мальків у воду, щоб ті не задихнулися. Цього разу до Канівського водосховища потраплять мальки коропа, білого амура і товстолобика. Щоб із понад 2000 особин вижило якнайбільше, врахували всі ризики. Наразі ідеальні умови для зариблення. Можливо, вони не досить комфортні для нас, глядачів, але все ж температура води наразі оптимальна для вселення. Ми хотіли провести зариблення трохи пізніше, але від'ємні температури вони носять великий ризик втрати риб. У нас діє науково-біологічне обґрунтування, яке розроблено Інститутом рибного господарства. І на підставі цього обґрунтування ми здійснюємо зариблення. Там чітко вказані місця, також період, коли необхідно зарибити. Досвідчені рибалки кажуть, водойми зариблюють не дарма, риба тут приживається, тож ловити є що. Але багато видів уже давно не попадається на гачок. То немає такої риби, як бубирці, піскарі. От вони зникли, явдошки, зникли геть зовсім, їх немає. Такі інші види риб, карась, короб, там, щуки, плотва, там, ну вони є, попадаються. А от таких саме, які люблять, наприклад, чисту воду, дуже чисту воду, вони вимогли від цього, то вони зовсім зникли. Серед любителів порибалити і знакові постаті. Радять жорсткіше карати браконьєрів і розвивати культуру рибальства в Україні. Немножко покатався по миру, посмотрел, как люди относятся к природе в других странах, и в частности к рыбалке, к охоте. У нас там во что бы то ни стало, ну, как можно больше рыбы наловить, неважно каким способом, и забрать домой. А там немножко другой подход. Там люди получают удовольствие и понимают, что если они много сегодня поймают, то завтра ничего не останется. Доки випущені мальки приживаються на новому місці, активісти вже готуються до наступного етапу зариблення навесні. Анастасія Старовойт, Василь Синіцин, новини телеканал Інтер.